питаєш мене, як мені вибрати. Мистецтво ніколи не помре. Я пишу про сльози, бо мене намагались витягти. Я залишаюся стояти, а ти питаєш мене, як мені вибратись серед цих кошмарів, які збираються викрасти. Кінця. Так багато життя не може втомити мене. Я бачу тільки демона, що біжить за мною, втрачений під чорним небом посеред чорного шляху. Я сподіваюся, що ці люди роблять правильний кінець. Ваш кінець уже влаштований, ви приходите додому у конверті. Поки моя голова спустошена, ти просто залишишся цією душею. Я пишу про